В мене від прильотів снарядів, мін і кульових, мене практично вражена вся ліва частина тіла, тобто починаючи з ока, уха, і, ну, рукою так видно, і зашита півтіла, тобто вся ліва частина в мене вражена. Чому? Тому що коли я вже втрачав свідомість, я лежав на стороні, ну, на спині. А от своєю лівою частиною ураженою я вже лежав, де ворог на нас напав. Мій побратим, котрий біля мене був, він побачив, що я вже втратив свідомість, коли він почав мене вже перевіряти, живий я чи ні, він, мабуть, трішки не додавив пульс або не побачив. Він вже зарахував мене як 200-го. От. І вже відстрілювався. Це він мені сам казав, бо я вже не знав. І він мені сам правду сказав, що я, говорить, тобою прикривався вже. Тобто, і всі ці інші кульові, тобто я отримав вже лежачи. Статусі фактично Непритомно, да, як вже статусі манекен. загиблого, так. Да, так. Тобто я вже зіграв в ролі не тільки 300-го і 200-го. От, я вже. А потім, коли вже і цей момент ще, ну, якісь, я цю Василю за це розказував, інші, якісь, ну, дивні дива трапились тоді на тому п'ятачку, де ми були. Ворог тоді, коли вже пішов на зачистку, він добивав поранених. Ну, до мене, до нас, бо мій побратим теж був вже простріляний, як кажуть. От, він теж вирушити вже не міг, але він був в свідомості, і він бачив це, що коїлось. І він каже, що на добивання нас, на добиття, ворог кинув в нас гранату, щоб добити. От, бо інших хлопців він розказував, що вони добивали вже зі зброї. Він кинув в нас гранату, і граната стукнулася об це дерево, де я лежав. І вона відскочила і зарвалась не прямо в нас, бо він казав, що, ну, мабуть, все, вже точно все. От. І вона взорвалась поруч з нами. Тобто я не знаю, може, прилетіли мені ці осколки, ні. Ну, факт в тому, що нам повезло. Ну, то, що граната ну, в дерево попала. От. І коли хлопці з виживших залишились. Вони підійшли до нас, бо ми встигли ще по рації сказати, що ми 300-ті, і з інших позицій збіжались, там із Нацгвардії хлопці були, і наші 72-ки. І один з хлопців, у котрого було більш-менш знання медицини, він сказав: "О, так почекайте, він живий ще, він дихає". І тоді мене погрузили в бус, я пізніше розкажу за цей бус. Загрузили і повезли вже нас двох, тоді забрали, і повезли в ближайший шпиталь. Насправді надзвичайні речі. Слухайте, ви фактично були за крок від смерті. Навіть вас вважали вже мертвим, але Так, ви мене в визирнули. першому шпиталі мене не прийняли, казали, ну, це опять-таки мені хлопці розказували, мене не прийняли, бо казали, дуже тяжкий, і взагалі він, мабуть, вже мертвий. Йому залишилось там ще подихати і все. Бо багато крові втратив. Потім мене вже в інший шпиталь привезли. Це був шпиталь МВС. Там були дійсно добрі хірурги, котрі мене почали спасати. Но казали, потім мені хірург пізніше розказав, що біля мене поклали чорний пакет. Бо, ну, не було у них там сподівань, що я виживу. Це мені дійсно розказували вже самі хірурги, що 2% на життя мені давали. І також медсестри, котрі мене в реанімації окремо тримали, там дівчата ходили, допомагали. Я десь на другі сутки прийшов в себе від прильоту ракети, котра поруч зі шпиталем здетонувала, і окно розбилися, і скло попало мені на ліжко. І дівчата мене зразу завезли в підвал. І там ми вже це все пережидали. Тобто, в основному були в підвалі, там, ну, там добрий шпиталь був.
От, так що завдяки, я хочу ще раз подякувати нашим лікарям. Ще раз вам велика подяка за те, що не бросили мене. От, а все-таки взялись за мене і зробили такого красунчика, який я є зараз. Не втрачати надію, триматись, навіть якщо є маленька соломинка, тримайте. Значить, як мені казали, якщо ти вижив, значить ти вижив для чогось. Як мені дружина казала, я тоді, як відчувала, бо маленька моїй дитині зараз 5 років, от, тоді їй було 3 роки, от, і вона тоді всю ніч не спала, плакала, от, а дружина казала, я всю ніч молилась, каже, ця молитва, мабуть, і мою молитву почули, і ти вижив.